знову вітаю вас у студії телеканалу «Орбіта». В ефірі інформаційна програма «Час новин». І далі про головні події, що відбулися у місті та регіоні. У Покровську урочисто відкрили кисневу станцію. Побудувати її допоміг соціально відповідальний бізнес. Підприємці, працюйте законно. Інспектори Держпраці виходять на перевірки. Спільними зусиллями до покращення умов проживання. Як у Роденському змінюється житловий фонд. Вступна кампанія 2021. Безкоштовні підготовчі курси для абітурієнтів з непідконтрольних територій та обмеження подання заявок. Будуємо Україну разом. У Добропіллі волонтери розбудовують молодіжний простір та ремонтують житло. Коли наша держава розпочала боротьбу з COVID-19, фонд Ріната Ахметова першим почав допомагати медичній галузі. Апарати ШВЛ, концентратори, експрес-тести, засоби індивідуального захисту – все це у великій кількості розійшлось лікарнями України. Покровська громада не стала виключенням. І крім усього перерахованого, на території клінічної лікарні за фінансової підтримки компанії «Медінвест» збудували ще й кисневу станцію. Сьогодні її урочисто відкрили. Киснева станція, змонтована на території медичного містечка Покровської клінічної лікарні, пройшла тестові випробування і готова в разі потреби подати кисень всім хворим інфекційного відділення. Ми бачимо, що з початку 2020 року рост заболіваємості росте. Медінвест, як соціально відповідальний бізнес, не залишається і не буде залишатися в стороні. Тому від фонду Рената Ахметова, від активів групи СІМ вже в лікарні поставлено почти 550 тонн кислорода, который уже сегодня спасает жизни. Огромное спасибо всем, кто участвовал в этом процессе. Огромное спасибо фонду, депутатам за то, что поддержали этот проект, проголосовали. Я уверен, что это спасет жизни многих наших жителей. Навесні було розпочато зведення станції. Без свят та вихідних працювали будівельники та інженерно-технічні працівники. Новая команда, которая зашла в городской совет и, как следствие, в исполком, мы это все увидели, эти проблемы. Оперативным образом обратились в фонд Рената Ахметова, в Мединвест. И мгновенно получили отклик. Зараз ми бачимо, як працює ця синергія соціально відповідального бізнесу, муніципалітету, тому що соціально відповідальний бізнес, фонд Ріната Ахметова, Медінвест сьогодні збудував нам надсучасну кисневу станцію, бо ми просто потерпали від того, що в нас не вистачало кисню. Раніше кисень в ковідне відділення доставляли балонами. На добу їх використовували до 20. Цієї кількості не вистачало. При цьому весь час доводилося переживати, чи встигне доїхати чергова така життєво необхідна партія. У меня было 6 бригад, которые таскали кислородные баллоны. Каждый баллон 70 килограмм. Понимаете, что такое разгрузить 160 баллонов в одной смене и эти баллоны менять каждые 40 минут-полтора часа. 1,5-2 мільйони раніше щомісячно витрачали на заправку балонів. Тепер ці витрати в бюджеті громади зменшаться в 5 разів. Проте головне – це врятовані життя, адже завдяки безперебійній подачі кисню з'явилась можливість збільшити ліжко-місця для інтенсивного лікування. Ця станція нам, звісно, облегчає роботу, звісно, вона облегчає страдання наших пацієнтів. У нас безперебійна подача кислорода. Ми не слідимо за давленням, за атмосферами кислородної сіті. Ми просто лічимо хворих і не задумуємося про те, що буде з кислородом. Співробітники підприємств, що входять до групи «Медінвест», також з вдячністю сприйняли небайдуже ставлення великого бізнесу до подальшої профілактики та боротьби з ковідом. Дуже добре заінтересовано, щоб здоров'я людей міста Покровська було на вищому рівні. І постройка цієї кислородної станції дасть намного більше можливостей врачам оздоровляти людей і вилічити від цих болезней. Пациенты из ковидного отделения, которые сегодня там лечатся, звонят и говорят спасибо. Мы сегодня чувствуем, что мы не боимся за свое здоровье, мы понимаем, что нас медицинский персонал, благодаря кислороду, нас вылечат. Загальна вартість проєкту – 8 мільйонів гривень. Половину коштів виділено з міського бюджету, другу половину, а також працівників для будівництва станції надала компанія «Медінвест». З 1 липня Держпраця у взаємодії з податковою розпочинає інспектування підприємств на наявність непрацевлаштованих співробітників. В першу чергу в поле зору попадають роботодавці, які не відреагували на тривалу інформаційну кампанію і продовжують ухилятися від декларування найманих працівників.
Подробиці далі. З 1 липня в Україні починається масштабна інспекція підприємств усіх форм власності на виявлення працівників, які трудяться в тіні. Причому проводитимуть такі рейди сумісно фахівці Держпраці, податкової та правоохоронних органів. І кажуть, такого в країні ще не було. На сьогодні масштаби неформальної зайнятості, порушення у сфері праці, крім того, які межують з такими порушеннями, як примусова праця і торгівля людьми в Г-149, у нас 800 випадків, якраз і, в принципі, привели до більш масштабної такої от координації і реагування органів державної влади на ці проблеми. В першу чергу перевірятимуть підприємства, в сфері діяльності яких популярне нелегальне працевлаштування. Це будівництво, торгівля, сільське господарство та організація харчування. Хоча неоформлених працівників виявляють і на комунальних підприємствах. Буквально недавно було судове рішення по фактам виявлених порушень у 2020 році, коли 98 працівників одного з комунальних закладів не були належним чином оформлені. Було застосовано штраф у розмірі 4 мільйонів 900 тисяч гривень. Рейди планують проводити у цілковитій таємниці. Коли та куди йтиме комісія, нікому не казатимуть. У разі перешкод у діяльності державного інспектора праці, як правило, державний інспектор праці викликає за екстреним номером 102 наряд поліції, встановлюються особи, які перешкоджають, і притягаються до відповідальності відповідно до 186 статті КУпАП України. Суми штрафів доволі суттєві – 60 тисяч гривень за одного тіньового працівника і 180 тисяч при повторному виявленні. Повідомити про порушення трудового законодавства можуть і самі працівники, причому абсолютно анонімно. Достатньо зателефонувати за коротким номером 1545 або 0623-52-18-59. У місті Роднинське в рамках проєкту модернізації та теплозбереження будинків триває заміна старих дерев'яних вікон на нові металопластикові склопакети. Сьогодні в кількох багатоповерхівках по вулиці Миру та Шахтарської Слави за кошти Покровської громади замінили вікна у під'їздах. Цьому старенькому дерев'яному вікну в будинку по вулиці Миру залишилось зовсім недовго захищати під'їзд від літньої спеки. Вже за кілька хвилин його замінить новий сучасний склопакет. Місцеві мешканці раді, що нарешті затишок і позитивні зміни торкнулись і їхньої оселі. Ось Андре, у нас дуже великий дім і дуже багато окон. Ми самі самостійно не потягнемо. Великі розтрати, тому що дуже багато проблем. Ми писали 2 роки назад за вікна, наконец-то ми дождались. Хороший профіль, качественний, да. Смотрели всі, всім понравилось. Хороші вікна. В іншій частині Роднинського, в 2 будинках по вулиці Шахтарської Слави, місцеві також радіють новеньким вікнам у під'їздах. Тепер і негода не страшна, і відкрити вікно на провітрювання можна без зайвих зусиль. Я дуже благодарна Покровському городському совету за їхню допомогу. Благодаря їм з'явились у нас на під'їздах нові сучасні вікна пластикові, які будуть захищати нас від холоду. А в жару ми будемо ставити їх на провітрювання, і вони нам будуть забезпечувати сквознячок. Ми постараємося, своїми силами, якщо що, замазати пену ту, яку запенили, і щоб було, щоб все красиво. Більшість житлових будинків Роднинського були здані в експлуатацію ще всередині минулого століття. Капітальних ремонтів практично не проводилось, тож стан і вигляд будівель не найкращий. Покращити ситуацію взялись покровські можновладці, виділивши з бюджету громади кошти на ремонтні роботи. Я дуже сподіваюся, що ще там тиждень, і ми питання повністю закриваємо. Окна якісні, всі процедури пройшли систему прозора, відповідно, з найменшою ціною виграли підрядчики. У нас 34 об'єкти сумарно по місту Роднинському, в якому будуть або вже замінені, або взагалі будуть замінені окна. Роботи з заміни віконних блоків підрядник виконує вправно, тож попри спеку на вулиці, у під'їзді вже затишно та прохолодно.
Ми звернулись до депутатів Покровської міської ради для того, щоб виділили кошти. Була надана інформація про житловий фонд та саме, де саме ще не встановлені окна, для того, щоб в наших планах було встановити вікна по всім будинкам міста Роденська. І ось активними темпами йдуть роботи. На сьогоднішній день у нас залишиться 6 будинків, яких ще роботи не були проведені, але і ці будинки ми не залишимо і надалі будемо працювати для того, щоб у цих будинках були встановлені ці вікна та було тепло, комфортно та затишно. Фінансова підтримка Покровської громади для Роденського має суттєве значення. Загалом, після децентралізації спільними зусиллями наводиться лад в комунальній сфері багатьох населених пунктів громади. У другій частині випуску розповімо наступне. Вступна кампанія 2021. Безкоштовні підготовчі курси для абітурієнтів з непідконтрольних територій та обмеження подання заявок. Брелоки, подушки та екосумки. Покровські школярі налагодили бізнес, кошти з якого віддають на благочинність. Будуємо Україну разом. У Добропіллі волонтери розбудовують молодіжний простір та ремонтують житло. Після вдалої боксерської кар'єри – досягнення на тренерській ниві. Роман Літвінов виховує своїх перших чемпіонів. В українських вишах з 1 липня стартувала вступна кампанія. Як і минулорічна, проходить вона в умовах карантину. Тому документи від абітурієнтів приймають лише через особисті кабінети. Але багато цього року і інновацій. Про них мої колеги дізнавались в Донецькому національному технічному університеті. Золота медалістка, випускниця 12-ї школи Єва Танцева – перша покровчанка, що прийшла в ДонНТУ, аби зареєструватись в електронному кабінеті абітурієнта. Я прийшла около 8 утра, думала, що тут буде велика черга, що прийдеться довго стояти, але я оказалась першою і около 9 утра мене позвали. Хочу сказати, що дуже добре, що є така можливість обратитися за допомогою в інститут, тому що батьки і випускники дуже, вони всі знаходяться в хвилюванні, в переживанні і легко можуть допустити помилку. Єва обирає між двома спеціальностями – журналістика та вчитель історії. А ось Дмитро, що приїхав з Максимільянівки, поки що з майбутньою професією не визначився. Але хоче обрати таку, що підійде для нашого промислового регіону. На шахті. Вище образування завжди допоможе. На шахті теж допоможе. У приймальній комісії зазначають, цьогорічна вступна кампанія не дуже відрізняється від торішньої. Відмінностей небагато. З цього року усі категорії вступників, як на основі повної загальної середньої освіти, так і на основі освітнього рівня молодший спеціаліст, на основі рівня бакалавр, подають заяви через створені власні електронні кабінети. Подача заяв розпочнеться для випускників шкіл та закладів професійної освіти з 14 липня і триватиме до 23 липня. Магістри зможуть подавати заяви з 5 липня по 23 липня. Дещо змінилася кількість заяв, які можуть подавати абітурієнти у різні виші. На контрактну форму навчання тепер їх не повинно бути більше 30, тоді як минулими роками жодних обмежень не було. На бюджет можна подавати, як і раніше, 5 заяв. Аби у абітурієнтів, що мешкають на непідконтрольних територіях, були рівні можливості, з іншими випускниками цьогоріч при ДонНТУ вперше відкрито спеціальні курси. Новацією цього року є те, що в нас почали працювати підготовчі курси для дітей з непідконтрольних територій. Таких дітей в нас зараз 23 особи. Вони мають тут безоплатне проживання, мають стипендію у розмірі більше ніж 4 тисячі гривень на період адаптації. Ярослав Олександрович каже, перевага Покровського вишу в освітньому векторі у вимогах до регіону. Адже наразі фахівців саме технічних професій не вистачає катастрофічно. Окрім того, вони не єдиний заклад в регіоні, що допомагає працевлаштуватися випускникам. Адже тут підписані меморандуми про співпрацю з промисловими гігантами. Ми маємо меморандум про співпрацю, перш за все, наш головний партнер – це «Донецьксталь». Маємо меморандум про співпрацю з ДТЕКом. Також в рамках святкування сторіччя нашого університету був підписаний меморандум про співробітництво зі спілкою промисловців і підприємців України. Тому зв'язки нашого університету з бізнесом, з роботодавцями доволі потужні. Тож цього року тут готові прийняти на навчання більше 700 абітурієнтів з усіх куточків України. З
стати підприємцями, сидячи за шкільною партою? Можливо. Учні 12-ї Покровської школи створили фабрику подарунків. Запрацювала вона на початку навчального року, але обертів набрала лише навесні, після того, як навчальний заклад виграв грант та придбав необхідне обладнання. Як народжуються учнівські хендмейди, бачила Вікторія Кузьміна. За вікном літні канікули ці школярі з самого ранку трудяться в кабінеті технологій. Усі ці дівчата – то хлопці й юні підприємці. На початку навчального року в 12-й школі з'явилася своя фабрика подарунків. Проте на повну майстерня з виготовлення сувенірної продукції запрацювала лише навесні, після отримання грантових коштів. Ми подали проєкт, виграли його і почали працювати з підтримкою фонду «Східна Європа» та з підтримкою молодіжної організації «Шифт». Зараз усі сили підприємницького клубу направлені на пошив подушок для шкільних стільців. 60 їм замовили для майбутніх першокласників. Крамниці фабрики виставлені на продаж різноманітні сувеніри, зокрема, брелоки для ключів. Рома, як справжній професіонал, який виготовив вже зо 20 ось таких лапок, каже, справа ця неважка. Приблизительно минут 20 на повністю, щоб зробити його. З обробкою, з тим, щоб вставити це кольцо, минут 20 приблизно. А ось скільки його виробів було продано, хлопець не знає. На відміну від бухгалтера крамниці. Відомості про усі фінансові операції Максим Лічман вносить до звітного зошиту. І найкраще за всіх орієнтується в асортименті сувенірів. У нас є ось ця вот сумка, це називається пляжна сумка, її ціна 250 гривень. Є такі подарочні коти, їхня ціна 140 гривень. Є грілки для чайників, там у них ціна варіюється від 120 до 170 гривень. А ще школяри виготовляють чохли, підстолові прилади, прихватки та кошики для дрібниць. А віднедавна почали ще й ремонтувати одяг. Саме із проханням полагодити улюблені джинси до майстерні звернулася Любов Горбань. Коли прийняли мій заказ, то через декілька днів мені прислали на Viber декілька варіантів, як буде виконана робота. Я мала змогу вибрати той варіант, який мені підходить. І в цілому ці джинси нам ще послужать. До речі, 10% отриманого доходу школярі віддають на благочинність, купують їжу для тварин, що перебувають у притулках. І активно займаються розкруткою своєї шкільної крамниці. Наповнюють інформацію про асортимент та ціни сторінку фабрики подарунків у соціальних мережах. Будуємо Україну разом. До Добропілля завітали волонтери всеукраїнської програми «БУР», в рамках якої у місті розбудовують молодіжний простір та допомагають з ремонтом житла трьом місцевим родинам. Подробиці дізнавалась моя колега Яна Сергієва. Ось ця невеличка кімната – майбутня спальня для чотирьох дівчаток з багатодітної родини переселенців. Сьогодні тут працюють восьмеро волонтерів. Один з них – 20-річний Володимир Попович. Хлопець приїхав зі Львівщини. Волонтерити почав 6 років тому. Каже, це щось більше, ніж просто допомагати людям. У мене є бажання поширювати ідею волонтерства, поширювати ідею добросусідства серед цих українців і збільшити це коло цих людей, які долучаються до цього. Такі проєкти надихають та допомагають зберігати віру в людей, каже власниця будинку, багатодітна мати Яна Драгун. Большое вам спасибо, потому что пятеро детей не всегда есть возможность что-то сделать. Тут и весело, они співають, тут вони дружні, устраивають і вечори, фільми смотрять. Ну ні, молодці. Понад 40 волонтерів всеукраїнської програми «Будуємо Україну разом» приїхали до Добропілля. Впродовж 2 тижнів молоді люди допомагають з ремонтом дитячих кімнат у 3 добропільських родинах та займаються будівництвом дитячої зони у молодіжному просторі «Непустир». Як основний такий найбільший об'єкт, де ми робимо такий дитячий непустир, таку мотузкову полосу перешкод, можна сказати, щоб дітям було де бігати, грати, альтанку, щоб можна було посидіти теж і в тіньочку, коли спека або коли піде дощ, щоб батьки з дітьми могли приходити там наглядати за ними. Проєкт «Будуємо Україну разом» зародився у 2014-му, після початку бойових дій на Донбасі. Молоді люди гуртували, щоб відновлювати оселі, зруйновані снарядами. Зараз волонтерський рух «БУР» об'єднує понад 4 тисячі
тисячі людей з різних куточків України. Працюють волонтери безкоштовно. Фінансову ж допомогу на будматеріали та інші витрати надають інвестори. Це волонтерська програма, яка має на меті через спільну діяльність, через спільні подорожі об'єднувати активну молодь по локальних містах в Україні в таку потужну громаду, можливо, потенційних навіть змінотворців. Молодь працюватиме на об'єктах до 4 липня. Наразі у Добропіллі вже створили свій осередок БУР – локальну команду, доєднатись до якої можуть всі бажаючі. Адже у таких справах ніколи не завадить допомога. Покровського боксера Романа Літвінова добре знають не тільки на українських рингах, а й світових. Цей талановитий юнак здобув чемпіонські титули на юніорських змаганнях усіх рівнів. Зараз же хлопець пробує себе на тренерській ниві і вже має перші успіхи. Про них – далі в сюжеті. На перший погляд може здатися, що Рома Літвінов у колі своїх товаришів по рингу готується до чергових змагань. Проте насправді він в якості наставника дивиться, наскільки вони у гарній формі. Займаюся тренерством вже третій місяць. Прийшли до мене дуже хороші хлопці. Зараз ведемо дуже хорошу підготовку до наступним змаганням. Ну, а я просто взяв поки відпочинок від своєї боксерської кар'єри. Хочу позайматися з хлопцями, дати їм якийсь досвід свій. У свої 18 Роман має за плечима чемпіонські титули українського та всесвітнього масштабу. Добре розуміє, якими якостями повинен володіти переможець. І охоче ділиться своїм досвідом. А бажаючих займатися під його керівництвом не бракує. У мене дві групи. Младші взагалі є по 10-9 років. І старші, ну, старших я беру там до максимум до 14 років, щоб хоч щось вийшло. 3 місяці тому прийшов до секції Євген Солодкий, і завдяки наполегливій роботі в його скарбничці є вже чемпіонський титул. З перемогою він повернувся з відкритого турніру, присвяченого зіркам Лондонської олімпіади. Займаюся не дуже довго, скільки 3 місяці. Получається, ну, трудно, ну, все одно старатися треба. Рома дуже хороший тренер. Ще 3 вихованців Романа Літвінова повернулися з цих змагань із срібними медалями. Я в соревнованиях очень люблю участвовать, потому что это интересно и дает возможности еще и еще становиться сильным. У меня было 2 боя, и соперник в полуфинале не сильно был сложный, а в финале там соперник был подруднее, чем в полуфинале, и он оказался лучше, чем я. А чего тебе не выстачило, чтобы занять 1-е місце, как вважаешь? На полегливости? Да. Загалом усі 4 боксери Центру «Спорт для всіх» повернулися додому із призовими місцями. Тож можна сказати, що Рома Літвінов не тільки здібний спортсмен, а й гарний тренер. А це була остання новина цього інформаційного випуску. Зустрінемо завтра у цій же годині. На все добре.